А, де вага? Що? Вага, яка вага? Вага, я думав, десь метр. Десь там була. Ну, біля цього. Я чому його купити маю нахуй на кожного купити. Зараз гарячення. Угу. Що? Трохи на пену. No. Чи хотіли б ти правда прею, як то вам лепить? Ай, хлопці, то хай. Ще... О, Шимоне! Тоді маєш ти підло, не зможеш тако. Да, Кубо! А далі піці маєте мучилку пучилки, воно не буде. Шимоне. Треба, коротше, чимось їх підперти нас. Коротко. Та під низ підперти його, мабуть, щоб він не впав вниз, бо він не їхав. Бач, він вниз їхав. Поки що тут таке. Тут вон просто посади і все. Так, я скажу повністю. Заєбісь. Та їбати його. Бляха, десь так парить, що. Блядь, так пішло парити, що я йому рот їбав, нахуй, реально, нахуй. Ще скочимо це. Треба купити мікрофона, того DJI. І знімати типу, таке відео, як пена так пшикає, повісити мікрофона на конець. І воно типу, буде пшикати і звук записуватися. І все. Поняв? Поняв. Типа цей АСМР, нахуй? Да, щось таке, типа.
тут можна якимись гвоздями сколоти. Просто буде до мене приєднати вже по ціні. Допри по цей, буде оту нахуй. Та й все нахуй. То, блядь, це треба сказали Тараса оставити там нахуй, ти воно не поставив його, блядь. Це теж дивно нахуй. Ні? Не він. Ти може він не хоче по одному цей, пускати, щоб вони порозставлялися за мною сильно нахуй. Ви будете на голову вилазити хитрому, блядь. Хитрому на голову сильно не вилизаєш. Ага. Треба взяти якихось гвоздів і просто сколювати там. Пару секунд скопити. Але парить. Та пізда, я ахую, блядь. За хуйня, блядь, така. Я ж він за мною пішов. Попадание на главу. Если бы было так пробили. Тебе криве би бик постяв нахуй. Надо його рівняти його. Так он все одно землею буде засипатися, ні? Там десь ближче.
Daj pion. Что, наверное, опирается. Трошки подіймає від свого кінця запіння нахуй і все. Погода чи нижче посиде? Нижче. Йо. Але, блядь, їбар, я їбав, що за хуйня, блядь. Має такий десь дощ їбати нахуй, що я йому рот їбав. Якщо на тиждень таке буде робитися. Зараз наліпимо коментарям, каже, йти нахуй це робити. Що? Блядь. Забора вимовити. Десь не треба буде робити можна. Хуя наверное. Що ти дохуя матюкаєшся, нахуй, ні? Так же ж. І от кого так учиться? Не, блядь, що? Да от кого? Я буду поэтому ну, Ali paži, ne? Hođi je kopalite slunko vole. Co je za piča ove намалюй пеніса. Так підходить? Moje šikuja karać, bo mnie pokój, ja tak prikola profesjonalnie. No damy do robiny, ale dajcie nam wiesz, jako dla mnie jakiś herb, jakiś zub, ten to mamy w pici, jako. Ale takie, znacie mi to jest celo do robiny, no.